Да. Що? Все. Ні, як? Все. Ми зараз в приміщенні, де є світло. У вас в квартирі, напевно, є світло, так? Але багато киян, на жаль, змушені сидіти годинами без світла, без електроенергії. Задаю вам питання. Звідки ви знаєте про те, що тут завжди є світло і у мене в квартирі завжди? Тут не завжди є світло. Ну, я думаю, це ваш кабінет, тому він має бути в першу чергу забезпечений. По-перше, відповідаючи на ваше питання, хочу сказати, що ті ж самі умови знаходяться і виключень немає. Виключення є до критичних об'єктів життєзабезпечення міста. Там, це приміщення не відноситься до них? Це приміщення у нас забезпечено електрогенератором. На вашу думку, ця ситуація буде тривати ще довго, чи вона вже як стабілізується, виходить на таку фінішну пряму, коли кияни змушені терпіти певні незручності? Чи ви передбачаєте, що це затягнеться, наприклад, на всю зиму? По-перше, хочу ще раз наголосити причину відсутності електроенергії, руйнування енергозабезпечення, системи енергозабезпечення не тільки міста Києва, по всій країні. Ракетними ударами, дронами камікадзе, трансформаторних станцій, електрогенеруючих станцій. І в цьому напрямку зараз в країні спостерігається дефіцит електроенергії від 30 до 50%. Така сама ситуація в місті Києві. Наскільки це може продовжуватись, залежить, по-перше, від нашої протиповітряної оборони. Тобто гарантувати те, що ми пройдемо цю зиму без надзвичайних ситуацій, які пов'язані з обстрілами, ми не можемо. Ми прораховуємо різні сценарії розвитку подій. І не виключаємо також найгірші сценарії розвитку подій, коли повна відсутність електропостачання, водопостачання і так далі. І ми повинні бути готові і знати, що в цьому випадку, якщо буде поганий сценарій, нам робити для того, щоб забезпечити життєдіяльність, для того, щоб надавати сервіси. І кожен з киян не повинен мати взагалі думки, що він залишиться сам на сам з цією проблемою. Дехто вже з публічних діячів, чиновників радить, наприклад, виїхати на зиму там, в приватні будинки, де є пічне опалення, або взагалі за коридор. От ваша яка порада? Я прошу для кожного з киян також зробити моделювання різних сценаріїв і бути готовими. Тому, на всяк випадок, воно не буде заважати, якщо у вас будуть запаси технічної води вдома, питної води вдома, якщо будуть продукти харчування, теплі речі, які ви вже заздалегідь зможете підготувати, в випадку повного блекауту, коли не зможемо і може відбутись руйнування системи теплопостачання, водопостачання, електропостачання. Це ми сподіваємося, що воно не відбудеться, але тим не менш, було б непогано, щоб кожен мав вже домовленості в предмісті міста Києва у друзів, знайомих, чи у когось там будиночок є, прорахувати ті речі, щоб, якщо там є теплопостачання, печка, водопостачання, вода, от, прорахувати такий сценарій, деякий час провести там. Ну, тобто, правильно я розумію з ваших слів, що якби вивозу не передбачено, евакуації так званої. Тобто... Евакуації не передбачено, і я взагалі, куди нас евакуювати? Якщо ми можемо знайти більш зручні місця, які ми можемо там деякий короткий час провести, це одна, одне питання. Ведь завдання, насправді, оцих обстрілів кожен повинен зрозуміти. Завдання росіян, щоб у нас була паніка, депресія. Щоб ми всі взяли і евакувались кудись краще. Всі знялись і поїхали до Європи, залишили їм територію пусту. Це їх мета, щоб кудись поїхали. Такого не буде відбуватись, можу їх запевнити. Ви сказали про посилення протиракетного, протиповітряного захисту столиці. Ви можете зараз сказати, що столиця, ну, от наскільки процентів вона захищена від ракет? Тобто, 10 жовтня були потужні атаки, 15 листопада і 17 вже
більше краще стали збивати ракети, так я розумію. Тобто за цей час посилилась протиповітряний захист столиці. Суттєво, я так розумію. Я хочу подякувати нашим партнерам. Насправді ми отримали сучасні системи протиповітряного захисту, які показали себе достатньо ефективно. І минулі атаки, які робились з атаками на місто Київ, навіть все було, всі ракети були збиті. Оце що минули на минулому тижні, так? На минулому тижні. На жаль, обломки ракети пошкодили будинок, але прямих попадань ракет не було. Тобто система протиповітряного захисту в місті Києві працює. Але Україна найбільша країна в Європі, і захистити всі енергетичні об'єкти країни, а наша енергетична система, вона пов'язана, вся українська система, цього не можна робити, вона пов'язана між собою, і тому руйнування електромережі в передмісті міста Києва також несе і наслідки і в столиці України. За вашими, можливо, даними, можливо, прогнозами, чи буде повторний наступ російських, можливо, там, білоруських військ на Київ? Я буду зараз говорити речі абсолютно об'єктивні. Не хочу наганяти ні паніки, але мета агресора, мета Росії, мета Путіна – захопити всю Україну. І не таємниця, що місто Київ був і залишається ключовою складовою в їх планах. Вони хочуть захопити. І тому розколоджуватись ні в якому разі не потрібно. Нам потрібно розуміти це, дотримуватись ключових правил, про які знають всі. І до того моменту, поки війна не закінчилась, ймовірно, такий напад на Київ можливий. Не тільки атаки ракетами, дронами, але також військова операція, яка захоче захопити Київ. Реально це чи ні, це вже інша справа. Я переконаний в тому, що такого варіанту вже не повториться, коли орки, агресори стояли на передмісті, були в передмісті Києва. Ми, отримуючи інформацію від військових, підготовлено набагато краще. І щоб завершити вже з безпековою складовою, от бачимо там міста Миколаїв, Харків, де будують спеціальні зупинки, так, фактично бомбосховища такі наземні. В Києві, ну, принаймні, я не помічав великої роботи саме з побудови нових укриттів. Справа в тому, що бомбосховище побудувати, справжнє бомбосховище, для цього потрібно достатньо великі втрати. По-перше, фінансові ресурси, і в місті Києві це зробити достатньо складно по різним причинам. Тому нами прийнято рішення, ми використовуємо приміщення подвійного призначення. Підземні паркінги переоблаштовуються в бомбосховище. Глибокі підвали перелаштовуються в бомбосховище. Ті бомбосховища, які навіть залишились з радянських часів, вони переобладнуються зараз до сучасних умов. Будувати зупинки, які ви казали, як бомбосховище, вони не відповідають критеріям бомбосховища і не можуть. Вони тимчасове укриття в короткий проміжок часу може використовуватись, але сенсу нема цього робити в місті Києві і в кожному із районів. Наше прохання, кожна людина повинна знати в випадку повітряної тривоги, де знаходиться найближче бомбосховище. Враховуючи зараз складну ситуацію, всі гроші, навіть міські гроші, йдуть на оборону, а будувати бомбосховище зараз, цей момент, коли дуже складна економічна ситуація в країні, немає сенсу. Ви згадали будівництво, ви вже 8 років очільник Києва, мер міста.
всі ці роки були доволі регулярно скандали з забудовниками. Ну, насправді, так би мовити, силует міста змінився, і ви це, я думаю, самі бачите. Є висотки в історичному центрі або поблизу історичного центру. І навіть зараз, під час військового стану, багато хто з громадських активістів, які слідкують за забудовами, каже, що вони активізувалися, тобто вони не припинилися, навпаки, стали активніше. І безпосередньо біля центру, і старовинні будинки руйнуються. Ви з цим погоджуєтесь? Чи ви спростовуєтеся? Ні в якому разі я не погоджуюсь з забудовою міста, особливо історичного міста в цьому напрямку. У нас є ключові документи, які прийняті, і ми слідкуємо для того, щоб історичне місто не забудовувалось. Є кричущі випадки скандальні, які ми там судимось з домом монстром вже багато років, які на Подолі. От, ті будинки, які були побудовані, вже руйнувати дуже достатньо складна складова. Але дійсно випадки такі були, що безвідповідальне під шумок, поки всі люди зайняті зовсім іншими справами, захистом країни, намагаються щось швиденько побудувати. Я звертався вже до правоохоронних органів, ми робимо все для того, що в наших силах. Що стосується анулювання і карток, і благоустрій, коли виїжджає. І наше спільне завдання для того, щоб нічого незаконного не було в цей момент побудовано. А як щодо саме історичних будівель? Оскільки, якщо пам'ятаєте, минулому році навіть це було темою СНБО, коли садиба Барбана, будинок Уткіна. Тобто руйнування були непоодинокі, навіть зараз на Жилянській, куди влучила ракета, ну знову його будуть зносити, цей історичний будинок. Кажуть, що знайшли печері в центрі Києва і знову їх хочуть забудувати. Можете пояснити, це відбувається з дозволу, чи це відбувається за вашою спиною, чи ви якось можете прокоментувати, чому це відбувається так часто останніми роками навіть? Саме історичні будинки. Ну, в історичний будинок попала дрон-камікадзе. Так. Він зруйнований. Зруйнований будинок. Його неможливо відновити якимось чином? Його неможливо відновити. У вас є освіта професійна? Архітектор? Чи взагалі? Ні, як будівельник. А, ні, немає. Ну, для того, щоб відновити будинок, нам потрібно фахово. Фахівці кажуть, це не Кличко каже, це не таємниця, завжди пишаюсь жити в місті Києві і завжди згадую свої навики як екскурсовода із великим натхненням. Вожу по нашому місту моїх друзів, знайомих, які приїжджають вперше в наше місто, роблю екскурсії, приватні екскурсії. Але якщо фахівці кажуть, це неможливо зробити, ти будеш стверджувати, будинок зруйнований. Якщо фахівці кажуть, так, ми можемо, ми обов'язково історичні будинки відновлюємо. Якщо ні, то на їхньому місці з'являються висотки. Зазвичай, ну чомусь так виникає з тими роками. Чи ви не бачите такої тенденції? Я можу сказати таку річ. У нас законодавство. От було б непогано, щоб у нас прийняли закон. Ті люди безвідповідальні, які прихватизували в 90-ті роки, коли була велика приватизація, історичні будинки, які руйнуються, які не відновлюються. І ми фізично не можемо нічого зробити для того, щоб їх змусити привести будинки в лад. Потім там виникає чи пожежа, вона хитра така ж ситуація, безвідповідальна, чи пожежа, чи будинок руйнується від часу, і замість того вони кажуть, ну дивіться, я приватизував, це моє приватне майно, будинка вже немає, він зруйнований, а я починаю там щось будувати. Це перше. По-друге, по висоткам. Якщо ви в матеріалі, в історичному центрі неможливо забудувати. Є критерії висотності, і більше 25 метрів побудувати неможливо. Є заборона. Ну, ці питання зняв би, якби у нас був генплан. У нас, на жаль, його... Генплан ми повинні були прийняти ще навесні, але... Неможливо приймати і робити громадські обговорення в цій весною. Ми розуміємо, яка ситуація була, і нам всім було не до генплану.
Тобто після... І тому я переконаний, що це питання, воно залишається актуальним, але ми його повинні винести вже після закінчення всіх, після перемоги. Щодо політичних, так би мовити, суперечок, які, ну, ви самі їх виносили якби наверх, і Офіс Президента їх виносив. Остання, якщо не помиляюсь, була пов'язана з паспортом Корбана, коли ви самі в інтерв'ю Бабелю, якщо не помиляюсь, сказали, що вам були такі натяки, погрози. Які зараз ваші стосунки з Офісом Президента? Ми зараз заносимо все в залапки, от, всі ці питання. Питання це залишились. От, але вони можуть бути не настільки гострі. Але чутки ходять про це, що хтось там вже розмірковує. Чутки. Ага. Я не маю підтверджень. Про якісь там вибори, коли вони повинні швидко пройти, для того, щоб отримати найкращий результат, для того, щоб... Тобто, зараз, я завжди казав, військовий час не повинно бути політичних прапорів, політичних партій. Ми повинні всі об'єднатися не біля прапорів партій, біля одного прапора. Це прапор України. Це ключове завдання для кожного українця. І буде великою помилкою зараз займатися розборками політичними там і так далі. Але є люди, які, на жаль, продовжують такі речі. Але ми звертаємо на це увагу. Зараз все робимо все для перемоги. Для того, щоб мир якомога скоріше повернувся на Україну. Через місяць почнуться вже різдвяні, новорічні свята. Звичайно, Україна в такому стані, що трошки не до святкування, тим не менш. Як ви бачите взагалі проведення святкування в центрі Києва, які, ну, щорічно проводились, ялинка на Софіївській і тому подібне? Військовий час буде дивним, якщо будуть якісь гуляння, масові збори, які насправді заборонені. З міркувань безпеки, в першу чергу. Але тим не менш, найбільше свята і Різдво, і Новий рік, навіть війна не відміняє. Ми боремось для того, щоб був гарний настрій. Для того, щоб були також маленькі позитивні емоції, незважаючи на складну ситуацію. Тобто головна ялинка буде, так, на Софіївській? Якщо можна її називати там головною ялинкою, ми зараз не будемо там робити там таких, як завжди це робилось там, найвища, найкрасивіша, але символічно ялинки обов'язково будуть. Новий рік, Різдво, і діти, яких достатньо багато в нашому місті. Я звертаюся до кожного святкувати ці свята. Потрібно буде в сімейному колі вдома, але тим не менш символічно ялинки будуть знаходитись і на Софійській площі, і будуть знаходитись там в ключових місцях, в районах нашого міста.